Нам 10 років. Рекламна агенція ML Union підготувала 10 подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті mlunion.com.ua. Нашу розмову я б почала з теми Дагестану. Напади посеред Дербента, Махачкали йшли, бої напередодні, була там помічена військова техніка, бойовики обстріляли синагогу, церкву, підпалили ці будівлі, там зарізали священника. Також телеграм-канали повідомляли про напад на КПП на кордоні Російської Федерації та Абхазії. Знаємо, що були перестрілки з силовиками, як мінімум 15 поліцейських або загинули, або отримали поранені. Також російські пабліки повідомляли і про заручників у церкві, офіційно про це не підтверджувалося. І також ми знаємо, що затримали голову одного з районів Дагестану, бо серед цих бойовиків, які вчинили цю всю метушню, були два його сини і племінник. Пане гетьман, то що там відбувається? Ви знаєте, аналізувати по гарячих слідах, це непогано, коли робиться. Коли поліція шукає злочинців, і одразу по їх слідах можна швидше вирахувати. Чому саме ми бачимо результат дій, але ми ж розуміємо, що вони виникли не спонтанно, що це була певна підготовчі до цього проводилось підготовчі якісь рухи, і це вершина айсберга. Що, чому, які причини, хто стоїв за цими діями? Ну, ви знаєте, сказати одразу важко. Тут я думаю, що не важко, треба розібрати, треба досліджувати це питання, і тоді буде зрозуміло. Але ви знаєте, коли по всьому, скажімо, світу, навколо Російської Федерації виникають якісь локальні дії, навіть якісь терористичні дії, то пригадайте, що було безпосередньо біля Московії. Мені здається, що тут стирчать вуха ФСБ, стирчать вуха російських спецслужби, це притаманні такі дії. Для чого це робиться? Для того, щоб можуть трошечки відволікати увагу від російсько-української війни, може для того, щоб підняти градус напруги і ненависті до інших, скажімо так, іноагентів всередині Російської Федерації. Сказати важко, такі події треба декілька днів, а краще тижнів, для того, щоб проаналізувати, зробити, розкласти по полицях, хто за цим стоїть, яка була мета, які були сили задіяні, як вони спілкувалися, як вони готувалися. Це все можна дослідити. Я думаю, що через декілька днів ми про це почуємо. Але ж про такі заворушення саме тут, на Кавказі, ми вже чуємо не вперше. І ми знаємо, що народи Кавказу давно поневолені Російською Федерацією. Чи можна говорити, якщо трапиться невдовзі ще кілька таких випадків, що дійсно народ Кавказу готовий повстати? Ви знаєте, я хотілося б в це вірити, чесно. Я тільки що зосередився на тому, що це може бути провокація з боку Російської Федерації для того, щоб може розпочати ще якусь кавказську війну. Вони з часів Лермонтова, ми пам'ятаємо, років 200 більше вони намагаються вести війну на Кавказі, і в них це не зовсім вдається повністю. Частково вони там певний час щось контролюють, потім іде повстання людей, і ми ж пам'ятаємо всі ці дії. Нічого не вдасться Росії зробити з Кавказом, не вдасться його повністю підкорити, але отакі зачистки, як була Чеченська перша, Чеченська друга війна, коли винищувалися, по великому рахунку це був геноцид певних націй для того, щоб їх, просто щоб їх не було, щоб на тій території заселяти якихось росіян з якихось там інших територій і таким чином робити, так вони зробили з Кримом, наприклад, в свій час, коли депортували кримських татар майже все населення місцеве. Якщо кавказькі народи повстануть, то я не думаю, що вони швидко зможуть вигнати росіян з Кавказу, але це буде довготривала війна за незалежність кавказьких народів. Це буде місце напруження. Пригадайте, там трошечки інша специфіка, може, це розуміємо. Кавказькі народи, хоча чому тут нічого образливо, ми кажемо європейські народи, так можна казати кавказькі народи.
Там трошечки інша ментальність, ми це розуміємо, трошечки інший погляд на те, як треба це робити. Ну, пригадайте, Нагорний Карабах, скільки там, 30 років локальний конфлікт був. На Кавказі з Росії, Росія намагається його захопити, ну, останні років 200. Тобто це може перетворитись просто в точку напруги, в гарячу точку, де будуть періодично виникати якісь бойові дії невеликого розміру, локального розміру, невеликими групами. Ну, ми ж так пам'ятаємо фільм «Дата Туташки», ми пам'ятаємо Джохара Дуда, ми пам'ятаємо всі ці речі. Ну, все головне, що Росія не буде контролювати цей регіон. Це важливо. Так, навряд чи там зможуть швидко встановити дійсно владу місцевих, ну, тобто кавказьких народів, які мають там жити, які мають там саме вирішувати, як їм розвиватися, куди їм рухатись, там, Європейський Союз, НАТО чи в інший бік. Тобто це їхнє право вибору. Але навряд чи це вдасться зробити швидко, але головне, що Росія не буде контролювати повністю цей регіон, якщо там почнуться повстанські рухи, на що ми дуже сподіваємося, якщо чесно.